Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Відсьогодні тернополяни більше платять за проїзд у громадському транспорті. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими, а тролейбуси не в дуже хорошому стані. За два дні втричі більше людей звернулося за виготовленням картки тернополянина, ніж до підвищення вартості проїзду, каже директор системного зв'язку Віталій Васильків. За вчора і за сьогодні до 10-ї години 10 тисяч людей вже зареєструвалося. До сторіччя утворення Західноукраїнської народної республіки тернополяни пройшли ходою до меморіального комплексу могили січових стрільців. Звичайно, це треба теж цю дату пам'ятати. Відсьогодні тернополяни більше платять за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становить 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина. 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачують ті, в кого є картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Наш кореспондент Богдан Буденчук поспілкувався з пасажирами у тролейбусі та маршрутках, які платили за новими тарифами. Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 10 курсує із 6:30. Тернополянка Юлія Фесич розраховується готівкою за новим тарифом 8 гривень. Я готівкою розраховувалася. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими, а тролейбуси не в дуже хорошому стані. У тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Андрій Тарківський. З півсьомої до півдев'ятої. Нема меншої кількості людей. В принципі, таке саме. Пенсіонерка Марія Довгань їде безкоштовно за соціальною карткою тернополянина. Пенсіонерам зараз даний час, от 1-го числа, нічого не змінилося. От я сьогодні брала в талончик, то безоплатно. А наскільки це буде, то трудно сказати. Це маршрутка номер 19. Приїхала на зупинку, що на вулиці Богдана Хмельницького. Тернополян Петро Шадовський заплатив готівкою за проїзд за новим тарифом 9 гривень. Якщо піднявся тариф, хоча б міняти транспорт, тому що є маршрутки, які нормальні, є маршрутки, які в принципі розвалюються на ходу. Ця маршрутка курсує з 7 години. Станом на 10 годину 36 хвилин нею скористалися 238 пасажирів, каже водій Ярослав Вогда. Считайте, 32 – то саме дешевше диспаливо коштує. Так що і запчастини дорогі. Так що потрібно тут було піднімати по-любому, бо власники б не вижили. Тернополян Андріан Демчина йшов на навчання пішки. Через підняття тарифів йшов сьогодні на навчання пішки, бо все-таки 9 гривень – це задорого платити. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський прокоментував, чи зміниться якість перевезення після підняття тарифів. Ріст тарифу ніколи не говорив, що буде краща якість. Якщо вчора цей тролейбус курсував європейськими містами, тобто в Республіці Чехія, і якось чехи були задоволені тим комфортом, зараз у нас, при тому, що там вартість проїзду більше 1 євро, тобто більше 30 гривень. Були чехи задоволені в своїх містах, а в нас в Україні за якихось 13-14 євроцентів не задоволені тим комфортом. Може, щось з нами не те. Член Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України. Згідно з його дослідженням, у Тернополі одні з найвищих тарифів в Україні. Тернопіль ще до підвищення він був одним з найдорожчих міст по вартості на проїзд. Тепер він займав, якщо взяти без, звісно, карток тернополянина, та Тернопіль має перше місце по вартості проїзду, тому що в Києві коштує весь комунальний транспорт 8 гривень, але ми не порівнюємо Київ з Тернополем. Не був оприлюднений механізм цього утворення. Паливо коштує запчастини по Україні більш-менш однаково, але чому в Тернополі, де найнижчі зарплати і нижчі витрати, виходить найвища ціна? Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Ми намагалися зв'язатися із перевізниками. Їх у Тернополі 9. Троє із них не відповіли, троє відмовились коментувати. Ще одного перевізника знайти не вдалося.
Олександр Шильман погодився зустрітись і дати коментар завтра об 11:30. Зазначу, рішення про підняття плати за проїзд прийняли на виконкомі Тернопільської міської ради 30 жовтня. До цього востаннє вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя підвищили 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Причини підняття тарифу обговорювали на громадських слуханнях 16 жовтня. Необхідність підняття цін перевізники пояснили так. Взявши просту арифметику, співвідношення долара, ріст паливно-мастильних матеріалів і так далі, можемо бачити, що проїзд зараз мав би коштувати 12 гривень. Ми звернулися до міської влади з проханням хоча б втримати цей вид діяльності на плаву. Тобто ми попросили 8 гривень. Інакше, просто ви вже бачите, ряд маршрутів пропало, і вже на межі ще декілька маршрутів, щоб просто закритися. Я фактично чекаю вже на цей тариф рік часу, так? І нам постійно його обіцяють. Відповідно, я своїм водіям говорю: хлопці, зачекайте ще трошки. Тобто скажіть, в якійсь мірі, я вам казав, що ми надаємо послуги, так, людям, але, звичайно, ми бізнесмени, ми також хочемо щось заробити, так? Якщо я заробляю менше, ніж середньостатичний тернополянин автобусом, уявіть собі, так, то для чого мені цей бізнес? Завжди він виїжджає в районі 4 машин кожен день. Чому? Тому що вони реально старі, і їх треба ремонтувати кожен божий день. Сьогодні о 12-й годині в черзі на подачу документів персоніфікованої картки тернополянина було 40 людей. Директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків розповів, що вчора і сьогодні до них звернулося втричі більше людей, ніж до підвищення вартості проїзду у громадському транспорті обласного центру. О 10:30 під кабінетом, де приймають документи на картки тернополянина, 25 людей. Працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи у людей і видають картки. Вчора вже була досить великий наплив людей і, відповідно, вже сьогодні. Ну, в кількостях я не можу вам так точно сказати, ну, 200 людей, 250, ну, тобто десь отак от. За вчорашній день і, відповідно, вже сьогодні, ну, ви бачите, які черги. Десь вже 50 є від 8-ї годинки. Тому що вигідніше їхати, менша оплата за проїзд виходить. Великі черги. Вчора довго чекали і мене не пропустили навіть взяти бланк, щоб оплатити. Довго не чекала, бо не пустили і пішла додому, бо не пустили, та й все. Через півтори години людей у черзі стало більше. Зараз ми знаходимося у Тернополі на вулиці Чорновола 1, біля кабінету, де приймають документи і видають картки тернополянина. Зараз 12-та година дня. У черзі ми нарахували близько 40 людей. Годин 15. Це дуже важко для старих людей тут стояти, так. Не знаю, надовго. Дуже довго. Після лікарні, вийшли з лікарні, от тут стільки треба сидіти після інсультного, ви собі представляєте. Люди, які не помістилися в приймальні, чекають на коридорі. Я тільки що прийшов і з банку з чеком і побачив цю чергу і такий, що робити? Треба шукати знайомих, що там є, і якось пробиратись туди, бо це нереально. Я звернулася в ЖЕК, щоб подати картку на картку, а там сказали, що вже це не приймають, їхати на Чорноволе. Тому тут ми приїхали, багато людей. Зручніше було, коли люди собі могли там по своїх, де живуть, здати, і комфортніше принаймні. Ну, не кожен може так і приїхати і чекати півдня. Люди, які подали документи на картку тернополянина, зможуть її забрати за 25 календарних днів, повідомив директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків. По вчорашніх це приблизно втричі більше, ніж, як правило, в такий період, скажімо. Приблизно за вчора і за сьогодні до 10-ї години 10 тисяч людей вже зареєструвалося. Коли вводився диференційований тариф, в принципі, також був наплив подібний
Тому ми справлялися в межах 3 тижнів, 25 днів календарних на виготовлення карти. Попит на карти настільки великий, що на персоніфіковані також, що, скажімо, пункти деякі розкупляють, ми не встигаємо завозити. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, станом на 30 жовтня у Тернополі виробили 87,5 тисяч карток тернополянина і майже 40 тисяч електронних квитків, повідомив Віталій Васильків. До сторіччя утворення Західноукраїнської народної республіки тернополяни пройшли ходою до меморіального комплексу могили січових стрільців, що на Миколинецькому кладовищі. Участь у ході взяли 500 осіб, каже керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Учасники ходи о 14-й годині вийшли від архікатедрального собору. Під музичний супровід оркестра «Волі» та спів народного аматорського хору «Заграва». Я приєдналася до цієї ходи вперше. Я знаю, що 1 листопада 1918 року відбулося славне захоплення міста Львова, зокрема українцями. І за рахунок цього дуже багато наших вояків погинуло в цій боротьбі, захищаючи Україну і проголошуючи нашу незалежність взагалі найперше такої, як української держави. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих січових стрільців, які доєдналися теж до цієї події. Віддати там шану своїм батькам, які були учасниками Української повстанської армії, зокрема мій свекор. Ну і, звичайно, там українським січовим стрільцям пам'ятник. Оце така, знаєте, данина нашим, в першу чергу, батькам. Ну і одночасно долучитися, так, знаєте, щоб до громади міста Тернополя, щоб всі разом приєдналися. Фактично, це є дата, з якої розпочалася Українська, скажімо, Народна Республіка. Тому, звичайно, це треба теж цю дату пам'ятати. Історія України, 2018 рік. У ці хвилини пів тисячі тернополян пішою ходою йдуть вулицями міста від архікатедрального собору через вулицю Йосипа Сліпого, Руська, Острозького, Миколинецька до кладовища. На Миколинецькому кладовищі о 15-й годині біля меморіального комплексу могили січових стрільців відбувся мітинг-реквієм. Після проголошення незалежної української держави обласна організація «Меморіал» спільно з міською радою, з громадськістю місця впорядкувала могили. Тут в даний час лежить понад сотню людей, молодих людей, які брали активну участь в боях за національне визволення. Їх впорядковували могили вже після проголошення незалежної України. Це орієнтовно 91-92 рік. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, 1 листопада в Україні відзначають річницю листопадового чину проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди 100-річчя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки о 13-й годині в Тернополі відбулося спецпогашення та введення в обіг марки та конверта до 100-річчя ЗУНР. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся біля приміщення Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Саме тут сьогодні відбуватиметься спецпогашення марки та конверта до 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки. Місце проведення цього заходу обрали не випадково, адже саме тут у листопаді 1918 року працював уряд ЗУНР. Біля спеціального стенду в актовій залі школи ініціатор заходу Євген Філь показує марки та конверт. На марці зображений Галицький лев на синьому тлі, на конверті – світлина Тернопільської школи номер 4. Сама ідея заключається в тому, щоб десь такий спосіб ще раз привернути увагу до 100-річчя створення Західноукраїнської Народної Республіки. І це є державне спецпогашення, марка, конверт. Воно має цінність в тому, що воно вже війде в історію України. Цінність того, що штемпель визнаний державою, а цінність марки конверту – це буде колекція філателістів, які колекціонують марки конверту.
Для цієї події спеціально виготовили державний штемпель з зображенням лева та надписом «Сторіччя ЗУМР». Державне підприємство «Укрпошта» традиційно відзначає всі найважливіші події, які відбуваються в суспільному, в нашому житті, погашенням поштових марок і конвертів спеціально виготовленим поштовим штемпелем, який дійсний лише один день. І сьогодні нам дуже приємно, ми горді з того, що «Укрпошта» також долучається до увіковічення подій сторічної давності. Тернопільський колекціонер Юрій Ковальков оцінив дизайн ювілейних марки та конверта ще до початку спецпогашення. Сьогодні у нас, звичайно, цікава і, по великому рахунку, історична подія. Це 102-е погашення, яке відбувалося на території Тернопільщини за всі роки існування філателістичного товариства. Сьогодні з нами філателісти також святкують подію і в Львові, і в Івано-Франківську. І, звичайно, ми обов'язково обміняємося з ними своїм погашенням, оскільки у них дизайн марки і конверта буде зовсім інший. І хочу сказати і про те, що виготовив штемпель спецпогашення дизайн – це Олександр Краневич, наш земляк з Бережан. Право погасити державним штемпелем поштове відправлення, марку та конверт надали ініціатору заходу, громадському діячеві Євгенові Філю, директорці Тернопільської дирекції «Укрпошта» Любові Гринчишин, голові обласної державної адміністрації Степану Барні, голові обласної ради Віктору Овчаруку та заступнику міського голови Тернополя Леоніду Бицюрі. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, загалом виготовили 56 марок та 56 конвертів. Кошти на це, близько 1500 гривень, виділила облдержадміністрація, розповів Євген Філь. Близько 11-ї години у Зборівському районі на трасі Тернопіль-Львів трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків. Жінка-водій авто марки «Ауді» не впоралась з кермуванням, виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з автомобілем «Субару». Ми прибули приблизно через 10 хвилин і виявили два автомобілі. Це було лобове зіткнення. Один з автомобілів, ну точно не можу сказати, який, порушив вимоги дорожньої розмітки 1-1. Потерпілих нами не було виявлено, оскільки їх забрала швидка допомога. Був дуже великий затор. Ми відразу приступили до регулювання дорожнього руху і до охорони місця події. Внаслідок аварії травмувалась 27-річна водій «Ауді». Працівники швидкої допомоги зафіксували у неї закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, множинні переломи і доправили її до Зборівської районної лікарні. Станом на 16-ту годину, за словами завідувача травматологічного відділення Зборівської лікарні Зиновія Парація, жінка перебувала в реанімації у церебральній комі. О 18:30 Зиновій Парацій нам повідомив, що жінка померла. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, сьогодні відомості за даним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частини 2, в якій йдеться про подію, що сталася під час руху дорожньо-транспортного засобу, внаслідок якої загинули або зазнали травм люди. Сьогодні о 14-й годині рейсовий автобус «ВАЗ», який курсує в напрямку Львів-Шепетівка, потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Аварія сталася на трасі Остріг-Кременець-Почаїв-Радивилів між Кременцем і Шумськом. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередньою інформацією, кермувальник автобуса виїхав за межі проїзної частини на праве узбіччя. Транспортний засіб перекинувся. Водій загинув на місці події. На момент аварії пасажирів в автобусі не було, каже Сергій Крета. Зараз слідчі встановлюють, що стало причиною ДТП. Відомості за даним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частини 2 Кримінального кодексу України. Це подія, що сталася під час руху дорожнього транспортного засобу, внаслідок якої загинули або зазнали травм люди. Квест «Молодь обирає Європу» відбувся сьогодні у Тернопільському економічному університеті. Захід присвятили до дня створення Європейського Союзу, який відзначають з 1993 року. Участь у квесті взяли 45 студентів 9 факультетів університету. Вони виконували завдання з історії Європейського Союзу на 9 локаціях університету.
Квест «Молодь обирає Європу» стартував близько 15.00 в холі економічного університету. Спочатку команди відгадують, якою мовою звучать на квесті пісні європейських виконавців. На цій локації учасники квесту визначають, кому належать цитати європейських письменників. Носити користь світу – це єдиний спосіб стати щасливим. Номер? 33. Данія, Ганс, Крістіан. Андерсон. Браво! Тут команди називають країни, з якою пов'язані вказані у завданні предмети. Україна. Франція, Україна. Першим виконали всі завдання студенти третього курсу факультету економіки та управління. Ми виграли і ми дуже задоволені, багато емоцій ми отримали, дізналися багато цікавого, дізналися, скільки розумних на нашому факультеті навчається студентів і дуже цьому тішимося. Більше запам'ятався етап, коли ми танцювали тут на першому поверсі. Це завдання було суперове, було енергійне, ми показали те, як ми гарно вміємо швидко танцювати і виконувати завдання. Практично до таких заходів ми не готуємося через те, що ми не знаємо, як до них правильно готуватися. Ми просто говоримо, ми просто приходимо і нам кажуть правила, і ми зразу починаємо включатися в роботу на місці. Команда факультету аграрної економіки і менеджменту фінішувала сьомою. Чудовий захід – це можливість познайомитися з іншими студентами ТНЕО, це можливість дізнати більше про Європейський Союз, про його історію. Головне – не участь, не перемога, головне – участь. І ми отримали масу позитиву, і за цим раді. До Дня народження Євросоюзу в університеті багато заходів, квестів теж дуже багато, а саме тематика Європейський Союз сьогодні вперше. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, Європейський Союз утворений 7 лютого 1992 року на основі підписаного Маастрихтського договору, який вступив в силу 1 листопада 1993 року. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 20:40.